Диспетчерка Анастасія вперше здала кров 3 роки тому на такій же акції. Відтоді регулярно раз на півроку буває в банку крові. Стала постійним донором. Попри досвід, каже, емоції перед процедурою не вщухають. Хвилювання в перший час, а коли вже самий процес пішов, то вже не страшно і все добре. Це залежить лише від мене і потрібно просто прийти, то чому цього не робити? Просто прийти і допоможеш таким образом людям. Павло – начальник пожежної частини. Рятує життя і в позаробочий час. Кров здає близько 15 років – 3-4 рази на рік. Бажання таким чином допомагати людям з'явилось ще в студентські роки. Тоді до інституту приїхала жінка, в неї дві дитини опікувалися на пожежі при тому. Просила кров, ми поїхали, здали. Для її діточок. Кров потрібна для людей, які потрапляють в складні ситуації, також хворим людям. Тому чому ні? Начальниця сектору медичного забезпечення та медико-біологічного захисту спостерігає. Щороку бажаючих приєднатися до акції стає все більше. Працівників інформують лише про те, що захід відбудеться. Здавати чи ні – справа добровільна. Я даю телефонограму за вказівкою керівника головного управління, тільки для того, щоб зібрати списки і підрахувати, яка кількість буде. А так ніякої роботи ми не проводимо, щоб там агітувати якось. Тобто хлопці самі з задоволенням йдуть і приймають участь. Банкіри крові таким донорським дням радіють. Це яскрава популяризація шляхетної діяльності. Наразі, кажуть, запасів удосталь, але донори потрібні щодня. Кров – це продукт, який має строк годності, тому ежедневно повинні люди приходити. І для поповнення запасів, і для, извиняюсь, для видачі в лікарні учреждення. Ці акції дуже потрібні і важні, тому що це дисциплінує людей для того, щоб ділитися частичкою своєї крові з нуждаючимся больним. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.